У світі є дуже багато місць, куди ви ніколи не зможете потрапити з різних причин. Якісь засекречені, інші небезпечні настільки, що ви там і хвилини не протримаєтесь. Але цікавіше дізнатися про такі ж місця, які не за тисячі кілометрів від нас, а дуже і дуже близько. Тому ми сьогодні розглянемо недоступні, моторошні, заборонені місця в Україні, куди ви навряд чи колись потрапите. Біп-буп, це Бламбл, і ми починаємо. А з вас лайк і підписка. Чорнобильська зона відчуження. Чорнобильська зона відчуження – це закрита територія навколо ЧАЕС, створена після аварії 1986 року. Постійне проживання заборонене, значна частина території непридатна для життя. Тут понад 90 покинутих населених пунктів. Найвідоміша Прип'ять, але є десятки мертвих сіл і робітничих містечок. Частину сіл після аварії спеціально ліквідували й поховали разом із зараженим верхнім шаром ґрунту. Доступ контролюється через КПП і спецдозволи. Легально перебувають лише працівники об'єктів та науковці. До 2022 року для туристів проводили офіційні екскурсії, але після окупації російськими військами на території з'явилися заміновані ділянки, тому зараз відвідування заборонене. Попри обмеження і небезпеку, у зону регулярно проникають сталкери – люди, які нелегально обходять охорону через ліси і покинуті дороги. Це порушення закону і правил радіаційної безпеки. Їх періодично затримують та штрафують, але повністю зупинити такі проникнення складно через велику площу території. РЛС «Дуга». Це радіолокаційна станція біля Чорнобиля, побудована у 1970-х роках для раннього виявлення запусків міжконтинентальних ракет. Конструкція має приблизно 150 метрів у висоту і понад 700 метрів у довжину. Одна з найбільших антенн у світі. Вона стоїть посеред лісу поруч із покинутим секретним військовим містечком Чорнобиль-2. У часи роботи станція створювала характерний стукіт у радіоефірі, які ловили короткохвильові приймачі по всьому світу. Через цей звук її прозвали «російським дятлом». Сигнал заважав зв'язку і був настільки потужним, що його могли вловлювати навіть цивільні радіо. Після аварії на ЧАЕС об'єкт закрили і покинули. Усередині залишилися порожні будівлі, технічні приміщення, підземні коридори і залишки апаратури. До 2022 року це було одне із найпопулярніших місць сталкерства та екскурсій у зоні відчуження. Зараз це один із найбільших покинутих військових об'єктів України, який можна побачити лише здалеку. Об'єкт «Скеля». Об'єкт «Скеля» – це секретний підземний бункер у гранітній скелі, який готувався як командний пункт на випадок ядерної війни. Комплекс розташований у місті Коростень, вирубаний просто всередині масиву граніту. Його будували в радянські часи як запасний командний пункт для військового керівництва на випадок масштабної війни або ядерного удару. Товщина кам'яних стін – десятки метрів, що мало захистити від вибухової хвилі та радіації. Усередині система тунелів, герметичні двері, вентиляційні шахти, технічні приміщення і зали управління. Об'єкт розраховувався на автономну роботу, власне електроживлення, запаси води, фільтрація повітря. Фактично це підземне місто, яке могло існувати ізольовано від зовнішнього світу. Після розпаду СРСР військове значення об'єкта зникло. Частину приміщень відкрили як музей, але більшість підземних рівнів закриті і недоступні для відвідувачів. Деякі ділянки законсервовані через аварійний стан або збережене обладнання. Таким чином, значна частина бункеру досі прихована від публіки. Ракетні шахти біля Первомайська. Поблизу міста Первомайськ у Миколаївській області розташовувався один із найбільших ракетних районів РВСП – ракетні війська стратегічного призначення. Тут у шахтах базувалися міжконтинентальні балістичні ракети, спрямовані на цілі в Європі та США. Пускові установки знаходились приблизно на глибині до 35 метрів під землею і були захищені товстими бетонними перекриттями, здатними витримати вибухову хвилю. Поруч існувала ціла інфраструктура, підземні командні пункти глибиною близько 40 метрів, кабелі зв'язку, склади, військові містечка. Об'єкти працювали автономно і могли виконати запуск навіть у разі знищення наземних систем. Після розпаду СРСР ракети вивезли, шахти частково підірвали або законсервували. На місці залишились покинуті бетонні колодязі, укріплення і технічні споруди. Частину території перетворили на музей ракетних військ стратегічного призначення, але більшість об'єктів закриті і охороняються. Це одне із небагатьох місць в Україні, де збереглися реальні елементи ядерної інфраструктури холодної війни, значна частина яких досі недоступна для цивільних. Закинуті бази ППО.
По всій Україні залишились десятки покинутих позицій протиповітряної оборони часів СРСР. Це стартові майданчики для зенітно-ракетних комплексів, склади ракет, підземні командні пункти і технічні тунелі, заховані в лісах подалі від міст. Після розформування частин більшість об'єктів покинули, і зараз це лише бетонні платформи, укриття та зарослі дороги. Пашена Балка в Дніпропетровській області – одна із найвідоміших таких баз. Тут працювали установки, які цілодобово контролювали повітряний простір. Колись це був великий комплекс із бараками, казармами, бункерами і технічними спорудами. Зараз від нього залишились лише руїни, зруйновані будівлі, фундаменти і залишки інфраструктури, які поступово розбирають на метал і будматеріали. Об'єкт занедбаний і поступово руйнується. Офіційно для відвідування не відкритий. Секретна система військового зв'язку БАРС. БАРС – це секретна система військового зв'язку СРСР часів Холодної війни, яка з'єднувала командні центри Союзу з країнами Варшавського договору. Вона складалася з мережі потужних радіостанцій і підземних вузлів у віддалених місцях, щоб забезпечити безперервний зв'язок навіть у разі війни або ядерного удару. На території України діяли два таких вузла. Перший – Космичара в Івано-Франківській області, підземний комплекс у середині гори. Назовні було видно лише кілька веж, тоді як основна частина об'єкта ховалась під землею. Багаторівневі тунелі, технічні зали і системи життєзабезпечення. Усередині було 5 рівнів: автономне живлення, запаси ресурсів і складна вентиляція, розрахована на роботу навіть у разі ядерного чи хімічного удару. Після розпаду СРСР об'єкт покинули, обладнання вирізали на метал, залишили лише порожні коридори і бетонні конструкції. Другий вузол знаходився на полонині Руна в Закарпатській області, гірському масиві висотою близько 1482 метрів. Станцію розмістили на висоті, щоб забезпечити дальній радіозв'язок і стабільну передачу сигналу. Як і на Космичарі, основна інфраструктура була прихована: антени, технічні споруди, підземні приміщення і автономні системи забезпечення. Після розпаду СРСР військові залишили об'єкт, обладнання демонтували або розікрали, а територію передали цивільним структурам. Зараз там залишилися руїни бетонних споруд і фундаменти антен, які поступово руйнуються. Станція на полонині Руна вважається ще більш занедбаною, ніж Космичара. І через висоту та ізольованість це одне із найбільш віддалених покинутих місць такого типу в Україні. Секретні урядові бункери під Києвом. Під Києвом існує недобудований урядовий бункер, розташований у районі Палацу Україна. Цей підземний комплекс почали будувати у 1980-х роках на випадок ядерної війни для укриття керівництва УРСР. Найбільший тунель цього об'єкта має приблизно 20 метрів завширшки. Це один з найбільших підземних просторів такого типу під столицею. Бункер планували зробити багаторівневим із 3 підземними поверхами різного призначення. Будівництво велося за допомогою прохідницького щита, як під час спорудження метро. Проєкт так і не завершили. Після аварії на ЧАЕС у 1986 році фінансування різко скоротили, а з розпадом СРСР будівництво остаточно зупинили. Зараз під землею залишилися недобудовані тунелі і порожні простори, значна частина яких закрита і недоступна для цивільних. Більше того, це неофіційна інформація, але за даними київських дігерів, це дослідники штучних підземних споруд, таких секретних бункерів може бути 12. Солотвинські провалля. У селищі Солотвино на Закарпатті десятиліттями видобували кам'яну сіль, утворивши під землею величезну систему шахт і порожнин. З часом у них почала просочуватись вода, розмиваючи соляні пласти, через що ґрунт над виробками втрачав опору і провалювався. У результаті у 2010 році на поверхні з'явилися великі провалля, частини з яких заповнилась водою і перетворились на озера. Деякі кар'єри обвалилися разом із будівлями, дорогами та інфраструктурою. Частину жителів переселили, бо земля під будинками могла провалитися в будь-який момент, але значна кількість мешканців відмовилась покидати свої будинки, незважаючи на реальну небезпеку. Сьогодні Солотвино залишається нестабільною територією з закинутими шахтами, затопленими кар'єрами і тріщинами в ґрунті, де небезпека обвалів зберігається досі. Затоплені шахти Донбасу. Затоплені шахти Донбасу – це покинуті підземні тунелі й порожнини, де раніше видобували вугілля. Поки шахта працює, воду звідти постійно викачують насосами, бо підземні води безперервно просочуються всередину. Коли шахту закривають і відкачування зупиняється, ці тунелі поступово заповнюються водою, яка може виходити у ґрунтові води та річки, забруднюючи їх важкими металами та хімікатами. Найнебезпечніший об'єкт – шахта Юний Комунар – Юнком.
що в місті Бунге Донецької області. У 1979 році на шахті провели підземний ядерний вибух, щоб зменшити ризик вибуху метану. Хоча дехто вважає, що це насправді було випробування ядерної зброї. Згодом Юнком закрили, а після окупації там перестали відкачувати воду. Зараз Юнком затоплена радіоактивною водою, яка може поширюватися підземними водоносними шарами і потрапляти в річки та джерела питної води. Оскільки багато шахт Донбасу з'єднані між собою під землею, забруднення здатне поширюватись на великі території, викликаючи підтоплення міст, просідання ґрунту та довготривалу екологічну небезпеку для всього регіону. Підземелля Старого Львова. Під Старим Львовом ховається ціла система підвалів, тунелів і підземних кімнат, частину яких давно закрили для відвідувачів. Загальна довжина підземель може сягати десятки кілометрів. Найбільше їх під старими храмами, монастирями та історичним центром міста. Наприклад, під колишнім єзуїтським храмом є двоповерхові підземні приміщення, де колись ховали людей, а зараз відкрито лише невелику частину. Під оперним театром тече річка Полтва, захована у бетонному тунелі ще в 19 столітті. Через це під театром існують технічні проходи, куди майже нікого не пускають. Під монастирями бернардинів і домініканців також є великі закриті підземелля, більшість з яких або завалені, або небезпечні. Окрема історія – підземні ходи під Львівською цитаделлю. Там можуть бути величезні порожнини і тунелі 19 століття, але точного плану не існує, а частина інформації досі засекречена. Деякі дослідники взагалі називають це підземним містом. Є і радянські об'єкти, наприклад, покинутий вузол зв'язку Лощина на глибині близько 30 метрів, система коридорів, кімнат, герметичних приміщень і автономного обладнання, розрахованого на війну. Більшість таких місць закриті через ризики обвалів, отруйних газів або підтоплення, тому значна частина підземного Львова досі залишається недослідженою. Одеські катакомби. Одеські катакомби – це гігантська мережа підземних тунелів під Одесою і навколишніми селами, яка виникла не як укриття, а через видобуток ракушняку, каменю, з якого будували місто. За приблизними оцінками, їхня довжина перевищує 2500 кілометрів, що робить їх одними з найдовших катакомб у світі. Під час Другої світової війни там ховались партизани, а пізніше катакомби використовували як склади, укриття і навіть винні погреби. Через складну структуру і відсутність єдиної карти багато ділянок залишаються небезпечними. Там легко заблукати, є обвали, підтоплення і нестача повітря. Тараканівський форт. Тараканівський форт – це величезна покинута фортеця біля Дубна на Рівненщині, збудована Російською імперією наприкінці 19 століття для оборони кордону. Це не просто руїни, а ціле підземне місто. Багаторівневі тунелі, каземати, склади, сходи і переходи, які частково засипані або затоплені. Усередині легко заблукати, бо план форту складний, а багато ходів обвалилися. Під час Першої світової тут точилися бої. Пізніше форт використовували військові різних армій, а після Другої світової його остаточно покинули. Зараз споруда руйнується, стіни вкриті мохом, у підземеллях постійна темрява і волога, подекуди провалені перекриття. Вхід на територію фортеці не заборонений, тому туди часто їдуть туристи, хоча це небезпечно через обвали і нестабільні конструкції. Карпатські бункери лінії Арпада. Лінія Арпада – це система оборонних укріплень, яку Угорщина побудувала в Карпатах під час Другої світової, щоб зупинити наступ радянських військ через гірські перевали. Вона складалася з бетонних бункерів, тунелів, вогневих точок і укріплених позицій, розкиданих по горах Закарпаття. Бункери робили не суцільною стіною, а окремими вузлами оборони, замаскованими в лісі й скелях. Усередині були житлові кімнати для гарнізону, склади боєприпасів, вентиляція. Після війни більшість цих об'єктів просто покинули. Частина залишилась в лісах і горах без охорони, поступово руйнується або засипана землею. Деякі добре збереглися та підтримуються місцевими підприємцями, як от бункер в Верхній Грабівниці, де навіть проводять екскурсії. Проте не всюди на лінії Арпада можна потрапити, бо це залишки військових споруд і місцями вони небезпечні через обвали та нерозірвані боєприпаси. Обсерваторія Білий Слон. Обсерваторія Білий Слон – покинута астрономо-метеорологічна станція на вершині гори Піпіван у Карпатах. Її збудувала Польща у 1938 році як науковий і водночас стратегічний об'єкт на кордоні. Це масивна кам'яна споруда з товстими стінами, власною електростанцією, водопостачанням і приміщеннями для науковців та військових. Під час Другої світової війни об'єкт залишили, обладнання вивезли або знищили, і будівля десятиліттями стояла покинута, перетворившись на руїну серед гір. Через сувору
суворий клімат, висоту і постійні тумани, вона виглядала як фортеця-привид, тому туристи прозвали її Білим слоном. Зараз обсерваторію частково відновили. Там працює спільна українсько-польська рятувальна і наукова база, але сама споруда досі зберігає вигляд ізольованого високогірного об'єкта, до якого можна дістатися лише пішки кілька годин через хребет. Радіотелескоп УТР-2. Український Т-подібний радіотелескоп другої модифікації – це найбільший у світі радіотелескоп декаметрового діапазону, розташований у Харківській області. Його побудували у 70-х роках для дослідження космічного радіовипромінювання на дуже низьких частотах, які майже не вивчають інші обсерваторії. Антенне поле займає величезну площу – майже 2 квадратних кілометра і містить 2040 дипольних антен. Вони стоять низько над землею прямокутною сіткою, тому з висоти це виглядає як велика решітка в полі. Телескоп досліджував Сонце, Юпітер, пульсари, міжзоряний простір і радіосплески далеких галактик. Під час російського вторгнення у 2022 році територію комплексу окупували. Центральну будівлю, де знаходилось основне обладнання, військові використали як казарму. Частину техніки знищили або розграбували, комп'ютери і електроніку вивезли. На щастя, антени, поле і канали з дротами залишились неушкодженими. Навіть після деокупації існує ризик, що частина території замінована. Повідомлялося про розтяжки в технічних колекторах і вибухонебезпечні предмети між антенами. Через це доступ до комплексу обмежений, а відновлювані роботи неможливі до повного розмінування. Масштаб пошкоджень оцінити складно, але об'єкт фактично виведений з повноцінної роботи і залишається однією з найбільш постраждалих наукових споруд України під час війни. Чорноморський біосферний заповідник. Чорноморський біосферний заповідник розташований на узбережжі Чорного моря біля Херсонської та Миколаївської областей. Його створили ще у 1927 році, і сьогодні це одна з найбільших заповідних територій країни – понад 100 тисяч гектарів. Заповідник охоплює не лише сушу, а й величезні морські ділянки, острови, піщані коси, степи і лимани. Частина островів повністю безлюдна, там немає ні міст, ні доріг, ні постійних жителів. Це одне із найважливіших місць у Європі для птахів. Тут гніздяться і зимують сотні тисяч перелітних птахів, включно з рідкісними видами. Через це територію максимально закрили від людей, щоб не порушувати природу. До 2022 року потрапити можна було лише за спецдозволами для науковців або працівників заповідника. Після повномасштабного вторгнення ситуація стала ще жорсткішою. Частина території опинилась під окупацією. Ділянки заміновані, з'явились фортифікації та масштабні пожежі, які випалили тисячі гектарів. Через це потрапити туди фактично неможливо. Навіть науковці працюють дистанційно за супутниковими даними. Острів Березань. Березань – це невеликий, але цікавий острів на Чорному морі у Миколаївській області. На площі всього близько 10 гектарів наклалися кілька епох одразу. Там було одне з найдавніших грецьких поселень у північному Причорномор'ї – місто Берсфеніда, 7 століття до нашої ери. Тобто це фактично точка, з якої почалася антична історія цього регіону. Потім острів став стратегічною військовою позицією. Турки збудували фортецю, Російська імперія – бастіони і каземати, а на початку 20 століття там створили експериментальний полігон для випробовування морської артилерії. Через це на острові багато підземних казематів, укріплень і бетонних фортифікацій. Зараз Березань входить до складу національного заповідника Ольвія. Це археологічна пам'ятка державного значення плюс прикордонна зона. Там постійно перебуває охорона і сезонно працюють археологи. До 2022 року екскурсії бували, але не регулярно і за попереднім записом. Але це не туристичний острів у звичному розумінні. Немає прісної води, інфраструктури, нормального транспорту та навіть від сонця не сховатись. Джарелгач. Найбільший острів України в Чорному морі, розташований біля узбережжя Херсонської області. Це територія національного природного парку площею в 10 тисяч гектарів з дикими степами, солоними озерами, піщаними косами і майже повною відсутністю цивілізації. Навіть у мирний час на таких територіях частина ділянок або сезонно закривається, або пускають лише по правилах нацпарку. У 2023 році російські військові засипали піском протоку, яка відділяла Джарелгач від материка, фактично з'єднавши острів із окупованою частиною Херсонщини. Через перекриття протоки порушився природний обмін води. Почалося замулення затоки і деградація екосистеми. Додатково територія постраждала від пожеж і військової техніки. Зараз це фактично закрита зона без доступу для цивільних, де замість туристичного острова існує окупована військова територія. Асканія Нова.
Асканія Нова – один із найстаріших і найвідоміших заповідників України, розташований у Херсонській області. Його створили ще наприкінці 19 століття, і це унікальне місце, де зберігся справжній цілинний степ, такий, яким він був тисячі років тому, без оранки і забудови. Значна частина території повністю закрита для людей і використовується лише для наукових досліджень, щоб не порушувати природні процеси. У заповіднику живуть рідкісні тварини з усього світу – антилопи, зебри, бізони, дикі коні Пржевальського, а також сотні видів птахів. Відвідувачів пускають лише у спеціально відведені зони, тоді як основний степ залишається недоторканим. Після повномасштабного вторгнення територія опинилась під окупацією. Зниклі села Полісся. Це населені пункти на півночі України, які спорожніли після аварії на ЧАЕС або поступово вимерли через бідність і відсутність роботи. Найбільше таких місць у Київській і Житомирських областях, особливо в зоні відчуження та навколо неї. Після 1986 року десятки сіл евакуювали, частину повністю знесли і поховали під шаром ґрунту, щоб зменшити радіаційне забруднення. Копачі – це село було найближчим до ЧАЕС, лише 4 кілометри. Його повністю ліквідували після аварії. Будинки знесли бульдозерами і засипали землею, щоб люди не повертались. Вціліла лише будівля дитячого садка, яка стала популярним об'єктом для сталкерів. Залісся та Новошепиличі – великі покинуті села в зоні, де залишилися вулиці, школи, ферми й житлові будинки, що повільно руйнуються серед лісу. Залісся, до речі, згадується в Сталкері 2, а в Новошепиличах аж до 2013 року жило подружжя самоселів. Поліське – колишній районний центр, який спочатку планували зробити основним місцем евакуації для мешканців Прип'яті. Проте вітер змінив напрямок і на місто випав так званий західний радіаційний слід. Тут працювали школи, будували нові будинки і асфальтували вулиці аж до кінця 90-х. Станом на 2020 рік у Поліському постійно проживало лише 10 осіб. Сьогодні це місто-примара з багатоповерхівками, школами та адміністративними будівлями, що поступово заростають лісом. Недобудовані тунелі метро на Троєщину. Це частини проєкту Подільсько-Вигорівської лінії Київського метро, яку планують провести з центру на лівий берег до житлового масиву Троєщина. Будівництво почали ще наприкінці 1980-х років, але потім був розпад СРСР, далі криза незалежної України, а зараз війна. Значна частина інфраструктури вже фізично існує всередині Подільсько-Воскресенського мостового переходу. Ці об'єкти, зокрема станції Суднобудівна, Труханів острів та Затока Десенка, тривалий час перебувають у стані готовності лише основних бетонних конструкцій, без жодного внутрішнього оздоблення, колій чи інженерних мереж. Доступ до них суворо обмежений, адже вони є частиною будівельного майданчика, а повноцінне використання цих тунелів стане можливим лише після з'єднання мостового переходу з глибокими тунелями на правому березі та будівництва станції Райдужна на лівому. Для спільноти київських дигерів ці тунелі залишаються одними із найбажаніших, але найважче доступних місць, оскільки об'єкт перебувають у стані активного, хоч і повільного будівництва, що посилює контроль за територією. Місто Орбіта. Орбіта – це колишнє селище енергетиків у Черкаському районі Черкаської області, яке часто називають містом-привидом. Офіційно воно не має статусу окремого населеного пункту і вважається частиною сусіднього села Вітове, як вулиця Орбіта. Проект виник у 1970-х роках як містечко для працівників майбутньої Чигиринської АЕС. Планувалося, що тут житиме до 20 тисяч осіб. Після аварії на Чорнобильській АЕС у 1986 році та під тиском громадськості будівництво станції було остаточно зупинено у 1989 році. Більшість будівель, 9-поверхівки, універмаг стоять пусткою та руйнуються. Попри статус привида, у місті продовжують жити люди. Станом на останні роки понад 100 мешканців у кількох заселених багатоповерхівках, де є електрика та вода. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну місто почали заселяти переселенці, шукаючи дешеве або вільне житло у відносно безпечному місці. У 2023-2024 роках з'явилися плани щодо можливого відновлення проекту Чигиринської АЕС, що може дати новий поштовх для розвитку території у майбутньому. Орбіта є популярним місцем для сталкерів, фотографів та туристів, яких приваблює атмосфера занедбаного радянського містечка посеред соснового лісу. Засекречена база РЛС поблизу Мукачева.
Це колишній стратегічний об'єкт Шипка, західний центр радіотехнічного спостереження, де розташована надгоризонтна радіолокаційна станція 5Н-86 Дніпро. Станція знаходиться біля села Шенборн, приблизно за 10 кілометрів від Мукачева і займає близько 103 гектарів лісу. Її ввели в експлуатацію у 1977 році і понад 30 років вона контролювала повітряний простір над Західною Європою. РЛС Дніпро могла виявити об'єкти на відстані до 2,5-5 тисяч кілометрів. Пізніше станцію передали Державному космічному агентству України для цивільного моніторингу космічного сміття та об'єктів на орбіті. Попри закритий статус, там час від часу проводили офіційні екскурсії для медіа і обмежених груп, а фахівці обговорюють можливість створення там музею холодної війни. Оскільки це територія військової частини, вільний доступ без дозволу заборонений, а після повномасштабного вторгнення РФ і ракетних обстрілів регіону режим безпеки навколо об'єкта залишається суворим. У сучасній війні її не використовують через те, що вона не бачить крилаті ракети або дрони камікадзе, які летять низько, притискаючись до землі. А також антени РЛС Дніпро є стаціонарними. Це величезні бетонні стіни довжиною 250 метрів. Вони не крутяться. Мукачівська станція була спрямована на захід, на країни НАТО. Вона фізично не може розвернутися і дивитися у бік Росії чи Білорусі. Об'єкт 825 ГТС. Інша назва К-825 – це колишня надсекретна підземна база підводних човнів у Балаклаві, Крим, побудована у розпал Холодної війни. Об'єкт створювався як протиатомне сховище першої категорії. Він був здатний витримати пряме влучання ядерної бомби потужністю до 100 кілотон і забезпечити автономне виживання персоналу та екіпажів протягом 30 діб. База призначалася для прихованого обслуговування, ремонту та спорядження субмарин. Усередині знаходився сухий док, водний канал довжиною понад 600 метрів та цехи. Абревіатура ГТС «Гідротехнічна споруда» використовувалася для маскування справжньої мети будівництва. Балаклава в цей час була закритим містом, якого не було на картах. Після розпаду СРСР база тривалий час була покинута, а з 2023 року на її базі діяв військово-морський музейний комплекс Балаклава. Відвідувачам пропонували два основних маршрута – пішохідний через цехи заводу та арсенал та водний на катері по внутрішньому каналу бази. Але більша частина об'єктів, звичайно, була закрита для звичайних туристів, як через аварійність приміщень, так і через секретність. Після анексії Криму Росія забрала об'єкт під свій контроль, а зараз, за даними розвідки та супутникових знімків, територія знову стала режимним військовим об'єктом. Кримська АЕС. Спорудження КАЕС поблизу міста Щолкіне почалося у 1975 році, після аварії на Чорнобильській АЕС та через складну геологічну ситуацію на півострові проєкт був зупинений у 1989 році на стадії високої готовності. Перший енергоблок був готовий на 80%, другий на 18%. Після зупинки будівництва гігантські бетонні конструкції пустували недовго. У 1993 році територію використовували організатори фестивалю електронної музики «Казантип». Танцполом слугував недобудований реакторний зал першого енергоблока, який називали реактором. Після 2014 року окупаційна влада Криму проводила поступовий демонтаж споруд станції для використання будматеріалів у інших проектах. Сьогодні об'єкт перебуває у напівзруйнованому стані. Доступ до внутрішніх приміщень реакторного залу офіційно заборонений через загрозу обвалів. Планів щодо добудови станції як ядерного об'єкту не існує. Завод «Радикал». Колишній завод «Радикал» у Києві, неподалік метро Лісова, часто називають ртутним Чорнобилем столиці через масштабне хімічне забруднення. Він побудований у 1950-х роках як стратегічне оборонне підприємство. Виробляв хлор, каустичну соду, бертолетову сіль, соляну кислоту та інші хімікати. У 1996 році виробництво зупинили без дотримання екологічних норм. У 2000 році завод офіційно визнали банкрутом. На території залишається близько 200 тонн ртуті у відкритому вигляді, у ґрунті, конструкціях будівель та шламонакопичувачах. Концентрація випарів ртуті у повітрі влітку може перевищувати норму у 40 разів. Це особливо небезпечно через те, що завод межує з густонаселеним районом, торговельними центрами та офісними приміщеннями. Завод залишається одним із найбільш небезпечних об'єктів Києва. Хоча частину приміщень використовують під склади та офіси, очищення території досі не завершене через високу вартість та технічну складність проекту. Буркут.
це покинуте село Привид у Верховинському районі Івано-Франківської області, яке колись було одним з найстаріших мінеральних курортів Європи. Свою назву село отримало від місцевого діалектного слова «буркут», що означає джерело вуглекислої мінеральної води. Курорт став популярним ще в 19 столітті. У 1830-х роках тут діяло 18 відпочинкових віл-пансіонатів. У Буркуті відпочивали та лікувалися видатні діячі культури, зокрема Леся Українка, Іван Франко, Михайло Коцюбинський та Ольга Кобилянська. Село занепало після розпаду СРСР та сильних повеней, а єдина база відпочинку припинила роботу на початку 2000-х. Нині воно вважається нежитловим. У 2008 році виїхав останній мешканець. Попри статус села Привида, Буркут залишається популярною точкою для туристів через свої мінеральні джерела та мальовничі краєвиди під горами Чівчини. Офіційно село не ліквідують, бо це важливий фортпост на кордоні з Румунією. Земля там має власників, а також є надія на майбутнє відновлення курорту. Цукроварів. Селище Цукроварів знаходиться у Добровеличківській громаді Новоукраїнського району Кіровоградської області. І це унікальне поселення, яке фактично стало містом-привидом. Цукроварів збудували у 1980-х роках спеціально для працівників гігантського цукрового заводу. Тут звели сучасні на той час багатоповерхівки, школу та дитсадок. Після банкрутства заводу в 2007 році виробництво зупинилося, а інфраструктура почала руйнуватись. Завод розібрали на брухт, а мешканці почали масово залишати оселі. Сьогодні Цукроварів відомий як місто, якого немає на карті. В'їзд у селище вільний, воно не є закритою зоною. Зараз це частина села Липняшка, а Цукроварів – це напівпокинутий житловий масив на околиці цього села. Більшість квартир, близько 800, тут покинуті. Проте в кількох будинках досі живуть люди без централізованого опалення, газу та води. Любич-1. Любич-1 – це колишнє секретне військове містечко у Чернігівській області. Воно було збудоване у 1960-х роках для обслуговування приймальної антени комплексу «Дуга», що входив до системи раннього попередження пропуски міжконтинентальних балістичних ракет з території США. Тут знаходився передавальний центр. Гігантські антени в Любичі-1 висилали потужні радіосигнали в бік США через Північний полюс. Саме вони створювали той самий стукіт російський дятел, який вловлювали радіо по всьому світу. До розпаду СРСР об'єкт був суворо засекречений. На картах він не позначався або значився як дитячий табір. Після аварії на ЧАЕС станція в Любичі-1 також припинила роботу, оскільки працювала в парі з Чорнобилем. Військовим дали наказ про переведення і місто спустошилось. Сьогодні Любич-1 – це місто-привид, яке офіційно вважається частиною села Розсудів Чернігівської області. Сама велетенська антена була демонтована та здана на металобрухт ще на початку 2000-х років, на відміну від аналогічної антени у Чорнобилі-2, яка збереглась. Потрапити до покинутого містечка Любич-1 легально та безпечно практично неможливо. На всій території Чернігівської області діє сувора заборона на відвідування лісових масивів. Оскільки Любич-1 розташований глибоко в лісі, будь-яка спроба проїхати туди цивільним особам є порушенням закону. До того ж, об'єкт знаходиться в прикордонній зоні. Через повномасштабне вторгнення РФ багато територій на півночі області залишаються замінованими або потенційно небезпечними. Підземні тунелі психіатричній лікарні Ющенка. Вінницька обласна психоневрологічна лікарня імені академіка Ющенка, заснована у 1897 році, має розгалужену систему підземних комунікацій та покинутих об'єктів, що робить її одним із наймістичніших місць міста. Під головними корпусами лікарні пролягає складна мережа технічних тунелів, які спочатку проектувалися для логістичних потреб та ізоляції персоналу. Тунелі з'єднують різні відділення лікарні. Вони використовувались для транспортування їжі з центральної кухні, білизни до пральні та переміщення важких пацієнтів без виходу на вулицю. Це цегляні склепінчасті коридори, місцями досить високі, щоб доросла людина могла йти на повний зріст. У деяких частинах тунелів досі збереглися старі комунікації, труби опалення та водопостачання. Існують перекази про те, що ці ходи набагато довші і ніби ведуть до берега Південного Бугу, або навіть пов'язані із іншими підземеллями Вінниці. Проте офіційні дослідники підтверджують лише внутрішню лікарняну мережу. Більшість тунелів та покинутих приміщень знаходяться у аварійному стані або закриті для вільного доступу з міркувань безпеки та режиму медичного закладу, а точна схема підземель офіційно не оприлюднюється. Ставка Гітлера Вервольф.
Ставка Гітлера Вервольф – це колишній секретний комплекс німецького військового командування часів Другої світової війни, розташований за 8 кілометрів на північ від Вінниці біля селища Стрижавка. Ставка – це мобільний або тимчасовий штаб головнокомандувача. Звідси відбувалося керування військовими діями на Східному фронті. Фюрер відвідував ставку тричі, провівши тут загалом близько 118 днів. Саме тут було підписано директиву про наступ на Сталінград і Кавказ. У березні 1944 року під час відступу німецькі війська підірвали входи до бункерів та наземні споруди. Сьогодні на цьому місці влаштували історико-меморіальний комплекс пам'яті жертв нацизму та діє філія Вінницького обласного краєзнавчого музею. Існують легенди про підземне місто на 7 поверхів. Проте дослідники вважають це міфом. Більшість споруд були наземними дерев'яними будинками, а підземна частина складалася з кількох залізобетонних бункерів, в які зараз потрапити неможливо. Ось такий у нас вийшов айсберг. Напишіть у коментарях, у яке місце ви б хотіли потрапити найбільше із перелічених. Та дайте знати, чи ви хочете окремий айсберг по Чорнобилю. А також підтримайте лайком і підпискою, або ж фінансово, якщо вам сподобався контент. На каналі доступна кнопка спонсорства. До нових зустрічей. Біп-буп.